Святкові вихідні у кременчужан пройшли весело та яскраво. Втім, усім відомо, що на свята трапляється чимало правопорушень та надзвичайних ситуацій. І ці – не виключення. 8 січня близько 15:30 по вулиці Леонова пролунав постріл у повітря. Небайдужі перехожі зателефонували та повідомили про це поліцію. Отримавши інформацію про постріл, на місце події негайно прибула група реагування батальйону поліції особливого призначення ГНУП Полтавщини та слідчо-оперативна група відділення номер 1 Кременчуцького райуправління поліції. Відразу на місце події прибула група реагування батальйону поліції особливого призначення поліції Полтавщини, які почали переслідувати транспортний засіб. Вже в вулиці Першотравневі даний транспортний засіб був зупинений. В автомобілі перебувало двоє місцевих чоловіків, які почали чинити опір. Згідно закону України про нацполіцію було прийнято всі відповідні міри та чоловіків було зупинено та затримано. Відповідно, на місце прибула слідчо-оперативна група першого відділення поліції, які встановили всі обставини. На місце події слідчими було вилучено предмет, схожий на зброю. На даний час його походження встановлюється. За фактом даного інциденту наразі розслідується кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. На жаль, на вихідних не обійшлось і без втручання пожежників. 9 січня у центральній частині міста горів автомобіль. Потерпілі та загиблі відсутні. 9 січня о 7:30 годину вечора рятувальники отримали сповіщення про те, що виникло загоряння легкового автомобіля «Пежо» у місті Кременчук на перекресті вулиці Лікаря Багаєвського та вулиці Троїцької. Вогнеборці ДПРЧ-16 прибули за місцем виклику через 3 хвилини після сповіщення. Вогнем було охоплено моторний відсік автомобіля. За 15 хвилин дану пожежу було повністю ліквідовано. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється. Також вчора на вулиці Щасливій згорів гараж площею 30 квадратних метрів. Завдяки оперативному втручанню працівників ДСНС вогонь не перекинувся на житловий будинок. Рятувальникам знадобилося 2 години, аби повністю ліквідувати вогонь. Вогнем пожежі було знищено мотоцикл «Кавасакі», який знаходився у гаражі, а також пошкоджено автомобіль «Ауді» та автомобіль «Таврія». Ці 2 автомобілі з місця пожежі власник гаражу зміг самостійно прибрати. Ймовірно, що причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замкнення електромережі. Дотримуйтесь усіх правил безпеки, думайте про наслідки, бережіть себе та своїх близьких. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.